У Дніпрі батьки учнів скаржаться на шкільну їжу. Зокрема, у школі номер 139 кажуть, випічка не свіжа, гарніри не смачні, а порції замаленькі. Буряк мел, ну вот как нечищенный, вот с кожурой. Каша, вот эта вот рисовая каша, была положена, ну, очень некрасиво, и сверху какой-то кусочек мяса. Ладно, это можно было бы как бы принять, но даже детям не выдали ни ложку, ни вилку. То есть сказали, что это в этот комплекс не входит ни вилка, ни ложка. Через карантинні обмеження обіди у ланчбоксах. Однак красива обгортка не гарантує якісний обід, переконані батьки. Нас предупредили, что заказали ланчбоксы на весь класс. Ну, как бы мы приняли это довольно положительно. Ребенок пришел после школы и сказал, что мама, пиши отказ, я это кушать не буду. Використання от такого способу харчування, так, застосування такого способу харчування, як фасована їжа, для того, щоб діти могли харчуватися безпосередньо в класі, приймати їжу, за умови дотримання всіх протиепідемічних заходів, за умови дотримання особистої гігієни дітей. Звісно, це не заборонено. Це повинні бути ємності, одноразові столові прилади. Це все повинно бути в індивідуальному пакуванні. І, звісно, це все повинно здійснюватись під контролем класного керівника. Аби уникнути скупчення дітей, учні 5-11 класів харчуються або окремо, у класах, або у шкільних їдальнях. Найголовніше завдання було уникнення скупчення учнів у шкільних їдальнях. Ми розташували наші столи з відстанню 1,5 метра один від одного. За кожним столом сидить по 4 дитини. Розроблено окремий графік походу дітей до їдальні. Ну, це у кожній школі вже індивідуально. За їжу у школах Дніпра наразі відповідає компанія «Продрезерв 5», яка виграла тендер на забезпечення закладів обідами. Кажуть, у меню зазвичай м'ясна або рибна страва, гарнір, випічка та сік. Вартість такого обіду – від 30 до 45 гривень. Запевняють, до нарікань батьків дослухаються і наголошують – наповнення ланчбоксів можна змінювати. Хочу наголосити, що всі продукти, з яких було виготовлено цей комплекс, у нас є супровідні документи, які підтверджують походження, якість та безпечність кожного продукту. Страви готуються безпосередньо в кожній школі на харчоблоці з дотриманням всіх технологічних процесів та вимог санітарних і правил. Проте навіть за таких умов не всі зголошуються на обіди. Мати п'ятикласника Ірина розказує, її син Єгор має дотримуватися безлактозної та безглютенової дієти. А значить, ніяких смажених котлет, сосисок, здоби, макаронів та молочки. Однак у школі дієтичне харчування не передбачене, розводить руками Ірина. Тому складає сину тормозок із собою. Тяжело в тому плані, так ти заплатив гроші і знаєш, що у дитина на неділю розписано. А так, це постійна додаткова нагрузка йому в рюкзак, це додаткова головна боль мамі, тому що треба как бы, хоч якось рознообразити. І так, утром треба, і в школу треба, і вечором треба. У продрезерві 5 зазначають, масове харчування не передбачає дієтичні обіди. На жаль, у нас масове харчування, тому ми не можемо під кожну дитину підстроїтися і готувати для кожного окремо, тому що це повинно бути під наглядом лікарів. Якщо дитині не подобається шкільне харчування, батьки можуть написати заяву та відмовитися від їжі. Проте це не значить, що обіди можна приносити із собою. У деяких школах на це табу. Єдине, що дозволено в цьому випадку – буфетне харчування в індивідуальному пакунку. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».